Доброго дня, наші найпрекрасніші та найулюбленіші глядачі, гості, викладачі, хореографи і, звісно ж, учасники нашого всеукраїнського телевізійного проєкту «Взірець таланту». Доброго дня всім! Скажи, будь ласка, коли в тебе з'явилася думка створити шоу «Взірець таланту»? Ще 3 роки тому, коли я почав працювати на телебаченні, на студії телебачення «Коліс ТВ», в мене з'явилася така мрія – це працювати на великих масштабних сценах, на великих аудиторіях разом з зірками світової величини, тому що я брав інтерв'ю та працював з зірками величезного масштабу, таким як Діма Білан, Філіп Кіркоров, Патрісія Каас, і мені це дуже подобалося. Мені подобалася саме їхня робота і за нею спостерігати. І мені завжди хотілося, прагнулося бути такими, як вони, і я вирішив створити, піти таким шляхом, створити власне шоу. Важко було організувати такий проект? Цей проект було для мене організувати дуже важко, тому що я завжди займався такими маленькими, дрібними проектами, музичними проектами. Але щоб власне шоу, це для мене було надреально, тому що я працював ведучим в Кнатобі, в різноманітних палацах культури, але я там працював як просто ведучий цього проекту, різноманітних концертів різного масштабу. Але щоб я був ще й організатором та автором ідеї, такого ще, в принципі, я ніколи не створював, не робив. І для мене взагалі це було загадкою, як можна зробити, як можна створити таке величезне шоу, коли у тебе в залі аудиторія понад 2000 людей, глядачів, в тебе 2000 учасників, такий величезний масштаб, і в журі в тебе сидять члени журі масштабу українського та взагалі світового масштабу. Але я з нашим режисером Зіною Бойко, ми з нею спілкувалися, вона мені дуже багато чого розповіла, показала, навчила, як що зробити. І, можливо, з цим поштовхом, коли я почав розуміти, як взагалі робиться шоу, коли мені почали підказувати, там потрібно зробити так, там так, які критерії. Я для себе побудував величезну таблицю, за якою я потихесеньку крокував, щоб створити таке величезне шоу, яке, в принципі, ми відзняли за один день. Ми працювали з 30 червня. Тобто на протязі 6 місяців ми працювали, ми обдумували, і ми вже поступово починали його організовувати, і ось у нас нарешті таке вийшло. А були нестандартні ситуації? Для мене особисто найбільша нестандартна ситуація була, це в ніч з 28 на 29, тобто це ніч вже перед ефіром. Так ось о 3 годині ночі в мене на моєму комп'ютері повністю полетів Windows і повністю в мене стерлися всі мої сценарії, все ж тільки можна було, в принципі, і монтажні листи, все. Я розумію, що в мене немає сценарію, а мені потрібно виходити на величезну 2000-ну аудиторію і проводити там шоу на 8 ефірів, проводити його аж на цілих 12 годин. 12 годин безперервної роботи на сцені. І повністю всі 12 годин на сцені мені прийшлося імпровізувати. Я дуже хвилювався, але, слава Богу, що все пройшло на такому доволі-таки високому рівні. Все було, в принципі, так, як і було заплановано. Колективів приймало участь в першому сезоні? У нас було 29 хореографічних колективів, ось які об'єднують більше ніж 2000 учасників нашого проєкту. Ну, я хочу сказати, що для першого пілотного випуску це дуже величезна кількість. Але я думаю, що в наступних випусках ми будемо, в наступних наших сезонах, шоу, ми будемо їздити по різноманітним містам України. Я думаю, що люди побачать, що це гідний, дуже цікавий проєкт, де їх дійсно гідно оцінюють їхню майстерність, їхню хореографію. І ми поїдемо по всім містам України. Я навіть впевнений, що буде набагато більше з кожним разом, з кожним сезоном зростати кількість наших учасників. Бажаю тобі грандіозних успіхів і ще багато-багато цікавих проєктів. Спеціально для програми «Тіп-топ новини».